Медалями захисника вітчизни та почесними грамотами у Дніпрі нагородили ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Від православної церкви чорнобильці також отримали медалі за жертовність і любов до України. А міська влада подарувала ветеранам комплекти постільної білизни. Крім того, у бюджеті наступного року збільшили фінансування відповідних програм соціального захисту. Работа по ликвидации последствий аварии на ЧАЭС всегда тяжелая. Самое главное, ну, мне как врачу-радиолога, самое главное наша задача была не допустить переоблучения личного состава. Собственно говоря, чем мы и занимались на станции. Я с 31 июля, получается, по 12 сентября был после аварии. 12 выездов на станции. Имеется определенная доза облучения. Ну, а так. Выполняли долг свой.